Що може бути красивішим за поєднання потужного етнічного вокалу із класичною іспанською гітарою? Тільки їхнє поєднання разом із бас-гітарою, кахоном та заходом сонця. Концерт на даху представив дніпровський гурт «Вкус граната», продовживши традицію проведення заходів «Просто неба» у музеї українського живопису. Це, в принципі, практика ще минулого року. Ми розпочинали ці концерти, навіть поза минулого, мабуть, так, якщо взяти. Є в цьому, да, якась дійсно сезонна особливість, і багато музикантів, яких от ми пропонували, да, зробити концерт, вони саме хотіли от зробити його на даху. І коли ми казали, що у нас є там, наприклад, музейний сад, да, там, або там, якщо раптом там буде дощ, то можемо спуститися на якийсь поверх музею і там зробити. Вони казали, ні, навіть якщо буде якийсь там дощик, ми краще там будемо мокнути, але зробимо це саме на даху. Зібралися музиканти гурту «Вкус граната» лише місяць тому. Проте незначна кількість репетицій не завадила їм швидко знайти спільну мову. Солістка гурту Рузана Степанян зізнається, разом із появою цього проєкту збулася її мрія. Ну, о такому проєкті я мечтала ще будучи студенткою. І скажу вам, що мені дуже сильно повезло, тому що я знайшла іменно тих волшебників, які іменно чувствують цю музику, не тільки грають. С Рузаной мы знакомы уже, в принципе, довольно давно. Начинали, в принципе, даже, можно сказать, вдвоем. Постепенно появился у нас бас-гитарист. И добавился вот еще кахонист, парень, с которым мы все вместе учились в свое время. И вот волею судеб мы вот объединили свої устремлення. У власній творчості музиканти акцентують свою увагу на сефардських піснях, музиці фламенко та фольклорі. На концерті «Просто небо» прозвучали також кавери відомих пісень та українські народні композиції. Солістка виконує пісні шістьма мовами – іспанською, французькою, вірменською, грузинською, ладіно та українською. Видим, что-то можем делать интересное из той музыки, которая нам, в принципе, нравится. Берем и делаем. Ну, впечатляемся, конечно, очень сильно. Ясмин Леви, такая вот вокалистка, исполнительница, у которой смесь и Испании, и Восток. Назву «Вкус граната» запропонувала вокалістка гурту «Рузана». Для дівчини з Вірменії це символ батьківщини та улюблений фрукт вокалістки. Наразі «Вкус граната» об'єднує класичну іспанську гітару, бас-гітару та кахон. Такий склад інструментів вважають ідеальним та розширювати склад гурту не збираються. На сьогоднішній момент, мені здається, іменно вот такой вот стандартный, можна сказати, іспанський такий состав, який общеприйнятий – вокал, гітара, бас. І кахон, поки місця того вистачає. Смак гранату – це не те, що можна скуштувати, а те, що можна лише відчути та почути. А як додати до цього всього атмосферу теплого літнього вечора та красу заходу сонця або романтичних сутінок, то отримаємо ідеальне поєднання.